Між свободою і рабством ми обрали свободу. Цей вибір маємо захищати кожного дня реальними справами. Сьогодні чернівці повинні обрати – старі чи нові? Перефарбовані регіонали, тушки і їх прислужники-сарафани бояться нових людей у місцевій владі, бояться нових ідей та нових методів роботи. Це руйнує їх корупційну модель, в якій саме вони контролювали місто. Сьогодні вони намагаються зняти мене з виборів, встромляючи палки в колеса кандидатам від народного контролю. Утім, вони не зможуть зупинити нас, бо люди між свободою і рабством обрали свободу. Вони не зможуть зупинити мене, бо завдяки вашій підтримці я стала сильною і разом з вами йтиму до кінця. Сьогодні вибір кожного з вас – це вибір між старим і новим. Вибір між олігархами та їх прислужниками-сарафанами та новими силами. Я прошу вас прийти на виборчі дільниці і підтримати команду громадського руху «Народний контроль» до Чернівецької міської та обласної ради. В нашій команді немає регіоналів і тушок. Ми йдемо змінювати Чернівці. І ці зміни вже нікому не спинити. Слава Україні!